Поки Карина Олексіївна пхає палочки в дірочки, я вам в двох словах розповім про дуже важливу першу обробку саду до розпускання бруньок від грибків, яка полегшить вам життя. Так, один із варіантів – це мідний купорос, тобто бордоська рідина саме. 300 грам мідного купоросу і 600 грам негашеного вапна на 10 літрів. Це все сколочується, відфільтровується і обробляється. Але в чому проблема бордоської рідини? В тому, що вона забиває оприскувач. Часто її треба гарно відфільтровувати. Багато хто не хоче цим займатися, тому що це складно і ризиково для оприскувача. Головняк, в общем, є замінники. Наприклад, тут такий медян екстра, потім блубор дає інші препарати, вони не забивають оприскувач, і вони, як звичайна речовина, вони просто колотяться, і все з ними набагато простіше. З приводу ефективності, що то є, що бордоська рідина, що медяни і так далі, вони на основі міді, тобто це препарати мідь-вмісні. Ефективність. Про ефективність конкретно порівняння можна говорити дуже довго, але розклад такий. Якщо там якась відсотковка в гіршу сторону, навіть якщо вона є, то часто з мідним, з бордоською рідиною що буває? Купили, та його колотить, мучитись. Та ладно, хай стоїть та пачечка. А це набагато простіше, колотнули і все. Інформацію ви отримали, а там вирішуйте.